В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Високопресвячені, пресвячені владики, великі члени постійного синоду і вискові нашої церкви, це світліші, преподобні, всечесні отці, преподобні сестри, достойні професійні нависти, дорога наша українська молоде, дорогі діти, ми в Христі, брати і сестри, слава Ісусу Христу! Сьогодні Христова Церква святкує одне з найбільших свят у літургійному році. Свято Вознесіння Господнє. Кожного разу, як ми святкуємо велике свято, ми ісповідуємо, звіщаємо світові якусь одну із дуже важливих істин, які разом складають символ віри кожного християнина. Сьогодні Христова Церква на весь світ устами нас, віруючого Божого люду, каже, вкотре, ісповідуючи свою віру, віруємо в того Христа, який у славі вознісся від нас на небо і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. Цей рух Вознесіння Христового, який він здійснив у 40-й день після свого Воскресіння, нам по-особливому об'являє обличчя нашого Бога. Мабуть, невіруючі люди, або люди, які до кінця не воцерковлені, не втаємничені у життя Христової Церкви, часто можуть нас запитати, а ким є той Бог, у якого ви вірите? Хто він є? Як він ставиться до людини? Як він ставиться сьогодні до мене і до вас? І ось те свято Вознесіння Господнього так глибоко і вечерно відповідає на це питання сучасної людини. Вчора на вечірні ми співали таку стихію. Ти, Господи Ісусе, не відлучаючись із лона Твого Небесного Отця, замешкав між нами на землі. А сьогодні з Оливкої гори вознісся до Отця на небо і разом з собою підняв упавшу людську природу. Сьогодні в тому святі Вознесіння, в тому рухові, який Христос у своєму воскресному тілі стіснює з землі на небо, ми бачимо Бога, який піднімає людину. Піднімає упавшу людину. Наш Господь, Отець, Син і Дух Святий не спостерігає з небес безучасно за болями і стражданнями своєї людини. Ні, він спішить до неї. Іде так далеко і так глибоко, як далеко вона і глибоко впала. Друга Божа особа, Син Божий, Господь Бог наш Ісус Христос, зійшов з небес, став людиною. Більше того, через свою смерть і страждання хотів зійти ще глибше. У глибині підземні, там, до царства мертвих, царства темряви, щоб те царство знищити. І навіть звідти, з-під землі, людського падіння, взяти за руку людину і підняти. Підняти від смерті до життя. Підняти з безпеки.
все щастя до слави, підняти із землі до небес. Тому каже Христос своїм учням, я іду приготувати вам місце. Бо там, де я, там і слуга мій буде. Тому так радіє сьогодні кожна година в тому святі Воскресіння. Тому що ми бачимо Бога, який піднесений і підносить кожного з нас з будь-якого нашого потрапу. Кожного разу, які чи інші злі сили нас пригнітають, Бог нас визволяє. Кожного разу, коли падаємо, Бог нас підносить. Кожного разу, як ми занепадаємо духом, Він, Бог Вознесіння, возносить нас своїм Духом Святим і показує наше місце, задля якого Він нас створив. Христос возноситься у своїй людській природі і раз назавжди вводить людину на вершину Божого торжества, Божої святості, Божої величі. Сьогодні Бог на небо вийшов у своєму людському тілі і посадив людську природу праворуч в Бога і в Отця. Ми віримо в Бога, який підносить. Я думаю, що ми, люди, можемо багато раз спостерігати, коли маленькі діточки бігають, бавляться, вишкультують, але не дай Бог впадуть. Тато і мама все лишає. І біжить до своєї дитини, щоб її віднесли. Це такий природний рух батьківства і материнства. Піднести свою рідну дитину з її упадку, з її бою. І та дитина, яка впала, вдарилася, чи ми Бог скалічилися, тільки в руках тата і мами перестає плакати. В руках свого тата і мами для дитини тоді з висоти погляду не маленького дітвака, а великої людини весь світ починає виглядати цілком інакше. Святі сестри, за дивним Божим замком сьогодні у це свято, коли бачимо Бога, який підносить нас. Ваша церква, мати, прибула до вас. Ми, владики, з різних країн, прийшли до вас сьогодні, щоб вам, українцям, уродство і сказати, ваша мати церква чуває над вами. Де би ти не був, де би ти не була, твоя церква є завжди і всюди з тобою. Бо це є завдання спільноти віруючих людей. Бути учасником Божої дії по відношенню до людини. Кожного разу ми бачимо довкола себе людей, які падають, занепадають, втрачають свою гідність. Християни є присутні в тому світі, щоб кожного тебе підняти, помогти віднайти гідність своєї особи. Відкриваємо таке обличчя Бога, який чуває, відносить кожну людину, яка приходить на світ. Віра в Бога, який підносить людину, є ключем стійкості, твердості і надії на перемогу українського народу. Ми бачимо сьогодні, як зла сила знову приходить на нашу землю і веде суто
колоніальну війну у серці Європи. Приходить, щоб гнобити. Приходить, щоб придушити. Приходить, щоб скалічити, знівечити і вбити. Але ми, як віруючий народ, тримаємо твердо нашою вірою руку того Бога, який нас відносить. Ворог нас пригнітає, а ми повстали. Ворог нас хоче перелякати, а ми не боїмося. Ворог хоче нас витіснити з рідної землі, а ми не даємося. І весь світ сьогодні дивується, звідки в Україні є стільки сили. Ми можемо сказати, благословений той народ, над душею якого чуває його мати церква. Тому так спонтанно, коли сьогодні український тяжко, де б він не був, чи в Харкові, чи в Одесі, чи в Донецьку, чи в Запоріжжі, чи в Києві, чи у Варшаві, чи в Вроцлаві. Спонтанно наша людина шукає своєї церкви, бо знає, там її піднесуть. Піднесуть на дусі, там відкують руку помочі. Там вона віднайде свою вірність. А відтак побачить в обличчі віруючих людей, що остаточною метою нашого земного життя є рух до гори у гідності і свободі. Є рух в світ за Христом, який возноситься і веде нас, щоб ми разом з ним засіли у славі по правиці Бога Отця. У це велике свято, коли ми святкуємо ту силу, яка підіймає кожного з нас, вітаю усіх вас з тим святим і великим днем. Ми сьогодні до кожного з вас приїхали, щоб подати вам руку і сказати: сестро, брате, не плач, ми за ним подали. Бо ми разом віримо в Бога, який підносить. Який підносить упалу людську природу. У ньому наша сила, у ньому наша надія, у ньому наша непереможність. Нехай перечиста Діва Марія, яка є царицею травня, покровителькою України, чуває, як добра мати над кожним і кожною з вас. Як ви впали, чи то в гріх, чи в якусь тяжку особисту життєву ситуацію, не занепадайте духом, не впадайте обличчям. Вірте в Бога, який підносить. І ви встанете, ви здобудете, ви осягнете. А найперше бажаю вам, щоб кожен з вас, живучи тут на землі, причащаючись святих таїн Христової Церкви, ідучи дорогою Божих заповідей, заслужив собі на вічне життя в небі. Амінь. Слава Ісусу Христу!